Канікули. Період пришкільних таборів закінчився, і більшість батьків задаються питанням, чим же зайняти своїх дітей влітку, і що такого б їм придумати, щоб дітям було і цікаво, і корисно. До нас у редакцію звернулася мама школярки. Вона розповіла, що на період канікул дитина нудиться у квартирі. Та й можливості відвести у село її немає, оскільки всі родичі проживають у місті. А приватні дитячі табори – не дешеве задоволення. Прийшлося звернутися до однієї з соціальних мереж за порадою, де може відпочивати дитина у літній час. Але навіть там дуже багато порад нам не дали, оскільки основний – це літній табір. Є приватні табори, які також коштують дуже дорого, а також є табори, але вони нас не зацікавили, але вони онлайн. Це те саме – сидіти вдома перед комп'ютером і телефоном. Марина зазначає, що хочеться організувати для дитини повноцінний відпочинок. Натомість єдине, що залишається школярці – виходити на прогулянку ввечері з батьками, коли не так спекотно. У мене подружки всі роз'їхались до бабусів, дідусів на дачі, а я сиджу вдома, ні з ким піти погуляти. Мама завжди каже, виходь на вулицю, піди прогуляйся, а я хочу з кимсь піти, а не одна. Липень вже почався, хочеться знайти собі якісь розваги, бо вже незабаром і школа буде, а там вчитися, ніяких прогулянок. Психолог з цього приводу говорить, канікули – це час, коли дітям потрібно дати простір, аби ті проявили себе. Щоб вони могли займатися тим, чим вони хочуть, а не тим, що їм нав'язують батьки. Ми повинні їх організувати в цьому. Чим ти хочеш займатися, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра? Що ти можеш робити для цього? Ми можемо придумати якісь тематичні тижні, які будуть приносити дітям шалене задоволення, тому що їм це цікаво. Придумати якісь квест-завдання, доки нас немає вдома, доки ми на роботі, для того, щоб дитина виконувала ці завдання. Ну, тобто все, що нам фантазія дозволить. Також Катерина Нещетна каже, що літо – пора активного відпочинку, і в цю пору найбільше можливостей для організації дитячого дозвілля. Якщо ми хочемо розвивати фізичну активність, то значить ми більше направляємо дитину на активні види занять, спорту, прогулянки, велосипед, прогулянки містом, наприклад, там зараз популярні на самокатах. Якщо ж ми ставимо більше за ціль збільшити кількість навичок дитини під час канікул якихось життєвих, наприклад, ми йдемо в похід, наприклад, вчимо розпалювати вогнище, ставити палатку, тобто те, що буде приносити дитині не тільки користь, а ще й задоволення. Навіть перебуваючи у квартирі, дитина може корисно провести час. У школяра можна розвивати відповідальність системою бонусів. Тобто прибрав у кімнаті, заробив похід у кіно чи в кафе, допоміг на кухні, отримав кишенькові кошти. Таким матеріальним підкріпленням батьки дають дитині зрозуміти, що вона може досягти чогось, якщо буде щось виконувати. Ще одна чудова безкоштовна альтернатива – дитячі бібліотеки, адже діти тут можуть перебувати цілий день, маючи не лише вільний доступ до літератури, інтернету, а й місце, де можна погратися з ровесниками в розвиваючі ігри. Також тут часто проводять тематичні зустрічі. Тут ми пропонуємо не тільки почитати книгу чи погортати журнали, пропонуємо інші варіанти – погратися, порозважатися. Працює бібліотечний кінозал, можна подивитися улюблені серіали чи улюблені мультфільми. Літо – це час, коли дитина відпочиває від шкільних навантажень і займається своїми інтересами. Дослухайтеся до неї, що вона хоче робити. Навчитися грати на музичному інструменті, малювати, ліпити, кататися на велосипеді, спробувати свої таланти на кухні чи записатися у якусь секцію. Головне – обрати це разом. Івана Бурлака, Сергій Сипітий, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».